Баклажани чистимо та нарізаємо шматочками, які вам до вподоби. Баклажани відварюємо у підсоленій воді на 2 літри води 2 столових ложки солі. Баклажани варимо 2-3 хвилини. Дістаємо з води та даємо охолонути, а тим часом робимо маринад. Часник – 1 головка, кріп петрушка за смаком, гіркий перець – 1-2, 1 столова ложка цукру, 100 мл оцету, 200 мл води та все добре перемішуємо. До маринаду додаємо холодні баклажани та все добре перемішуємо. Їх можна їсти відразу або закривати в баночки. Розкладаємо півлітрову баночку, стерилізуємо 5 хвилин. І закриваємо. Всім смачного, куштуйте, дуже класний рецепт.